Дэнди лондонский одет. Ты снимаешь меня. Я снимаю тебя, а она видео записывает. Там... костюмчик такой. И он размовляет на чистейший украинский мод. Где мне пару раз... А? Сынку. Бачу, что пару ты раз я с ним пересекалась. И он сейчас таки, ну, починал размову. И, ну, мне это так было дивно. Я щира українка, всю жизнь на Україні живу. Я не можу так розмовляти, як він. Ну, і цього разу він там щось почекав в ліфті, поки я добігла, я заскочила. І от щось там обращається на українській мові. Ну, я ж вже не витримала. Ти зараз питаєш? Я не витримувала. І кажу, ну, напевно, що... Звідки ви знаєте так українську мову? Я не вмію так розмовляти, як він. Ну, йому було приємно. Може, він і зашарівся, але це ж було видно. Він негр. Та, блін, політкоректне. Афроукраїнець. Багато бачила вишиванки. І, ну, він мені почав розповідати, я вже давно у вас, кажу, я у вас навчався на Україні, кажу, а якщо не секрет, в якому вузі ви навчались? Він сказав, що декілька закінчував, один із яких у Вінниці, і спеціальність його якийсь інженер по медичному обладнанню. Обладнання, добре. Ну, ми вже приїхали на сьомий поверх, нам треба було виходити на самому цікавому місці. А я з вами приїду сказати. А я сказала, що ви дуже добре розмовляєте, кажу, я щира українка. Можу мене запросити на каву? Я це наступний раз, може, скажу. Ага. Це один в мене там знайомий негр. Танька, я не хочу, потім це все бачити в Ютубі.